Це Георгій Марков, журналіст суспільного мовника у Дніпрі та активіст. Він народився дівчиною, але почувався як хлопець. Георгій каже, в підлітковому віці в процесі самоусвідомлення інформації про трансгендерність було вкрай мало. Думав, що я один такий на всьому світі, і в мене щось не так з головою, і мені треба, не знаю, я не знав, що мені робити. Тобто спочатку це було відкриття своєї орієнтації, потім це було відкриття того, що я взагалі-то не дівчинка, я хлопчик. І типу я завжди їм був. І я думаю, що це, в моєму випадку, я думаю, що це вроджене. Георгій розповідає, нелегким завданням було порозумітися з рідними. Він з батьками вже знаходить спільну мову, але це був тривалий шлях. Приховував те, що я змінюю документи, я боявся їм сказати. Вони вже дізналися постфактум, коли я вже їх змінив. І це теж було дуже важко, бо я досі хотів лишатись для них ідеальною дитиною, а я вже такою не є. Для людей, які мають інший погляд на свою статі гендер, ніж прийнято в соціумі, процес переходу може бути непростим, починаючи з медичного обслуговування та закінчуючи зміною імені в документах. Всі ці установи, тобі треба це все пройти, і ти не знаєш, як відреагують люди на тебе, і ти очікуєш гіршого. Я приходив, мені казали, ви прецедент. Ми не знаємо, що з вами робити. І ми всі, і це нормальні люди. Це нормальні люди, які працюють в цих установах. Да, ми отак от колом сідаємо і думаємо, ага, як нам правильно вчинити відповідно до діючої процедури, змінити мої документи. Зазвичай трансперехід включає у себе гормональну терапію. Іноді люди роблять операції, не завжди, але іноді роблять. І, власне, фіналом переходу є отримання нових документів. Міжнародний день видимості трансгендерних людей покликаний підвищити обізнаність про те, хто такі трансгендери та з якими проблемами вони наразі зустрічаються. В суспільстві досі існує дискримінація. Психологи кажуть, часто це саме через незнання. Нас завжди пугає інаковість. Чоловіка ненавистнічі речі, які ми з вами знаємо, расизм, там, антисемітизм, там, любого роду шовінізм, вона проистікає від невір'я в свої сили і від відчуття собственної слабості. Хочеться знайти в другому врага, який відповідальний за всі мої проблеми. У 2019 році незалежний експерт ООН Віктор Мадригал-Порлос визнав, в Україні поширене негативне ставлення до ЛГБТ. Водночас українці розділяють цінності демократії і терпимості. Світове дослідження цінностей у 2020 році показало, що 44% українців не хотіли б жити поряд з представниками ЛГБТ. У 2011-му таку ж відповідь дали 62% жителів України. Суспільство поступово йде в напрямку толерантності. Для комфортного життя трансгендерних людей та інших представників ЛГБТ+, потрібно перш за все почуватися в безпеці та захищеності законодавчо. Ми хочемо будувати таке суспільство, яке буде зручним для всіх, яке буде враховувати інтереси всіх людей. Працюємо над тим, щоб праворадикальні організації, які дуже багато роблять для того, щоб посилювати трансфобію і гомофобію в суспільстві, щоб вони перестали це робити, тому що вони саме акселерують, піднімають цей градус штучно, а насправді людям до того немає ніякого діла. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.